Підхід до вибору препаратів для поєднання ретардантного і фунгіцидного захисту, він має базуватися на двох основних принципах. Треба розуміти, що це відбувається восени, коли можливі перепади температур, і треба враховувати фактор, чи буде розвиток хвороби на момент внесення ретардантів з фунгіцидною дією. На ринку дуже поширені препарати, які мають одночасно і фунгіцидну активність, і регуляцію росту. Це препарати хімічного класу триазоли. Яка їх особливість? Це, так би мовити, теплі препарати. Вони починають працювати при середньодобовій температурі плюс 10 і вище. І це препарати системної дії. Що відбувається, коли ми їх наносимо на рослину? Проста виробнича ситуація. Ми прийшли на поле, бачимо, що поле потребує внесення, ми наносимо такий препарат. Наприклад, через 2 дні температура знизилась, стало холодно. Препарат перестає працювати. Інший момент – це високосистемні препарати, які швидко рухаються листовою пластинкою і накоплюються на верхівці рослини. Якщо на момент внесення, наприклад, не буде хвороби, то препарат сконцентрується в певній частині листка, а, наприклад, основа листка, вона буде незахищена. Тому в цій ситуації краще поєднувати діючі речовини, які мають ретардантну дію і мають фунгіцидну дію. На мою думку, дуже вдале поєднання – це мепікват-хлорид і піракластробін. Поясню чому. Мепікват-хлорид – це діюча речовина, має суто ретардантну дію і починає працювати вже від плюс 5 градусів Цельсія. Вона однаково добре працює при плюс 10 і при плюс 15. Але вона захищена, рослини будуть отримувати необхідну регуляцію навіть за прохолодних умов. Коли ми до цієї діючої речовини додамо, наприклад, піракластробін, це фунгіцидна діюча речовина, яка має трансламінарну дію, ми забезпечимо захист більш надійний, ніж, наприклад, внесення системної діючої речовини. Піракластробін частково поширюється листовою пластинкою трансламінарно, але певна частина речовини залишається на поверхні листка. І таким чином відбувається захист іще до проростання спор гриба. Формується захист профілактичний. Якщо з практичної точки зору, то ситуація така. Якщо ми прийшли і бачимо відсутність хвороби, то краще застосовувати трансламінарні діючі речовини – це стробілуріни. Якщо ми вже бачимо поширення хвороби, то краще застосувати системні діючі речовини, бо вони мають кращий лікувальний ефект.